Житомирський ботанічний сад закритий для житомирян. Потрапити на його територію зараз можна лише провівши фотосесію, розповіла кореспондентам Суспільного Жанна Соловйова, місцева жителька. Коли кажуть житомирянам, що у вас є парк і є гідропарк, сходіть туди. Ну, люди, які живуть на Корбутівці, для них гідропарк поруч. А люди там, не знаю, бабульки, мами з дітками, чому вони мають їхати далеко так в гідропарк? Чому вони не можуть пройти туди кілька метрів і прогулятися в ботсаду, не чекаючи, коли прийде екскурсовод? Марія часто прогулюється поблизу ботанічного саду з внучкою. Проте на його території жінка ніколи не бувала. Я тут проживала, але я в самому саду на території не була. Не а хотіла б, щоб він був відкритий для житомирян і вони могли гуляти? Я би хотіла, щоб дітки могли, ну, щоб навіть екскурсії, щоб могли приходити, дивитися. Це ж цікаво, і рослини, і тут же ж багато різновидів, і дерев, і кущів, і квіти. Цікаво, хотілося б, звісно. У мене син був малесенький, то нам дозволяв сторож, то у мене чоловік з колясочкою завжди гуляв то там. А так, бачите, такого вільного доступу немає. Тут охорона. Вхід до ботанічного саду закритий на замок. Під час нашого візиту на територію саду працювали робітники, які сказали, що нам варто звернутися до керівництва Поліського національного університету. Ми журналісти Суспільного. Скажіть, будь ласка, ми можемо пройти на територію ботсаду? Ну, це треба з керівництвом університету согласовувати. А просто так ви не пускаєте відвідувачів? Ну, я ж вам сказав, согласуйтеся з керівництвом, будь ласка. Прохання до самого університету, до керівництва, щоб зробити ботанічний сад, який є в Житомирі, який є державною власністю, і так склалося історично, що він управляється Поліським національним університетом, зробити відкритішим для житомирян, зробити якісь дні, наприклад, можливо, в місяць, там декілька днів, можливо, на вихідних. Щоб люди могли не дзвонити комусь, кого вони знають, не звертатися до керівництва, не платити 800 гривень за фотосесію і збирати гурт людей на екскурсію, коли такі екскурсії тут відновляться, а приходити самим. Працівник ботанічного саду Микола розповів, що для того, щоб потрапити на територію, потрібно попередньо домовитися з директоркою Таїсією Кравчук. А приходять на фотосесії? Ну, як ж. Це руководство ми домовляється. Ми зателефонували до Таїсії Кравчук, проте вона не взяла слухавку. Також ми зверталися до керівництва Поліського національного університету, зокрема до ректора Олега Скидана. Та на момент виходу матеріалу відповіді не отримали. Аби отримати коментар, ми надіслали запит до ректорату університету. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир. Труси, там, футболки, майки, термобілизна, фліски, балаклави, все, що можна пошити, всього, чого не вистачає і є запити, дівчата відшивають. Христина Кувшин – власниця студії з пошиття одягу. Після повномасштабного російського вторгнення дівчина разом із командою доєдналась до волонтерської ініціативи «Швейна рота». Відтоді, розповідає Христина, відшивають одяг для військовослужбовців. Це така мережа, розповзлася по всій Україні для того, щоб закривати запити наших військових потреби. Це було спочатку саме на кіберодяг. Одяг адаптивний для поранених захисників. Адаптивний одяг, каже жінка, відшивають, щоб полегшити перебування поранених військових у госпіталі. Одяг на липучках, на кнопках, на зав'язках, тому що поранення дуже важкі з апаратами Єлізарова або якісь опікові поранення. Це адаптивні труси, вони призначені в опікове відділення, тому що люди з опіками, тим паче в кого є конструкції ще на ногах металеві, вони зав'язуються. Тут, як в дитячих розпашонках, йде шов зверху, щоб нічого не муляло, не натирало, і вони використовуються саме для бійців. Окрім адаптивної нижньої білизни, є футболки, шорти, навіть шкарпетки на гудзиках. Волонтерка Світлана розповідає, в'язати їх почала ще влітку, оскільки в холодну пору року запит на них збільшується. Зараз похолодає, особливо коли є металеві конструкції на ногах, це пошкодження суставів, це пошкодження судин, ноги мерзнуть. Для пошиття одягу, говорить Христина, використовують натуральні тканини, які купують за донати, що збирають на банку швейної роти «Житомир». Також тканину приносять небайдужі.
це хлопок, трикотаж хлопковий, все те, що може дихати і не шкодити тілу. У команді Житомирської швейної роти 4 постійні майстрині. Роботи багато, а рук не вистачає, говорить Христина Кувшин. Робота завжди знайдеться для всіх, тому що не всі вміють шити, але є люди, які хочуть допомогти. Або попрасувати, або навіть запакувати одяг. Це також займає час. Без уміння шити, але з великим бажанням допомогти. Так говорить про своє перебування у швейній роті волонтерка Ольга. Я прийшла і сказала, я не можу шити, але чим я можу допомогти? Ось. І дівчата мені давали розкроювати. І так якось з часом вийшло, що розкройщиком тут я. Тобто приходить тканина, є потреба в трусиках, ми ці Мікі Мауси робили, там в футболках, і зараз ми фліски розкроємо, ковтинки. Дівчата вже потім собі шиють з цього одяг. Нині, розповідає Ганна Рудик, відшивають фліски на запит від військових медиків. І нам потрібно підготувати їм 30 одиниць флісок, тому ми зараз активно будемо кроїти, активно будемо відшивати. Також ми плануємо відшити ще термобілизну обов'язково. Ну, попереду холодел, зима. І хочемо, щоб наші хлопці були і дівчата були в теплі. А щоб військовослужбовці отримали тепло не тільки від речей, при пакуванні доповнюють вироби сюрпризами. Буду має гріти трошки серце і душу, і щось смачненьке. Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир. Понад рік 9-річна бердичівлянка Домініка Солдатюк малює і продає свої картини. Зібрані гроші дівчинка віддає на потреби військових. Я бачила, багато дітей різним чином допомагали нашим військовим. Хтось танцював, хтось щось продавав. А я бачила те, що дуже гарно малює, і я вирішила малювати. Цим дуже сильно допомагати. Допомагати Солдатюк Домініка почала нам, коли почула, що ми наш волонтерсько-молодіжний центр оголосив збір на купівлю машини для одного із підрозділів. За допомогою Домініки було зібрано потрібну суму та куплено машину для хлопців. І назвали в честь мене Домініка. Ми віддавали кошти на сітки, на різні нитки, щоб плести сітки. Я розумію те, що зараз важко військовим і потрібно їм дуже сильно допомагати. Домінічка, сонечко, ми вдячні тобі за твій вклад, що ти малюєш гарні малюнки, продаєш їх, віддаєш всі кошти на ЗСУ і тим самим ти приближуєш нас до перемоги. Ми вдячні тобі. Слава Україні! Дівчина говорить, що перший малюнок, який вона намалювала, був соняшник. Він мені дуже нагадує таке синє небо, жовте поле, сонячко – це така, як перемога в мене, асоціація. Домініка розповідає, що створювати картини їй допомагають мама і тато. Тато з фанери робить дощечки для картин, а мама підказує, як правильно малювати. Мені мама допомагала, підправляла де-не-де, щось розказувала, як правильно намалювати. Це, наприклад, я прийшла з школи, зробила уроки, і ми сідаємо малювати. А потім на вихідних ми виходимо на базар. Щоб продати більше картин, треба більше малювати. Дуже хочу, щоб люди не просто приходили, а кожен допоміг чимось і взяв собі картинку на згадку. Домініка говорить, що найбільше любить малювати квіти та котів. Одну картину з котом вона намалювала на замовлення. Це був військовий котик з пістолетом. Це малювалося для військового. Ірина Солдатюк, мама Домініки, розповідає, що продає картини Домініка, незважаючи на погоду. Був і дощ, і сніг, бо з нас сміялися люди деякі, що ж ти дитину там знущаєшся, кажу, це вона мене тяне. За рік, говорить жінка, Домініка зібрала понад 65 тисяч гривень. Ми розуміємо, що картини недорогі, тому що люди різні ціни самі оцінюють, скажімо так, для того, щоб людина скільки може, стільки й дала. І люди, хто 50 давав, хто 300, по-різному, от і 500, і 1000 давали, в залежності від того, хто скільки може зараз дозволити собі. Ганна Поробльова, вчителька гімназії, в якій навчається Домініка, каже, що дівчинку добре знають бердичеві.
Вона якби в центрі нашого міста може розкласти ось такі картини, які яскраві, де люди десь поспішають серед свого буденності і можуть побачити цю творчість, цю невеличку дівчинку, яка робить великі справи. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомир. Це можна туди. Дорого, але хіба не все? Давай. Анастасія – студентка. У липні 2023 року вперше прийшла на майстер-клас веслування на човнах. І з того часу залишилась в команді. Дівчина розповідає, що після 4 місяців тренувань покращила свої результати. Надалі прагне брати участь та перемагати у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Прийшла на такі тренування для новачків. Мені дуже подобалося, потім почала ходити на тренування для спортсменів, мене сюди прям затягнуло і вже 4 місяці займаюся, кайфую від цього. І для мене драгонбот – це як друге дихання, коли ти займаєшся, ти просто потім виходиш після тренування, ти прям, тебе прям, не знаю, 100% енергії, сил, натхнення. Дмитро Мороз, майстер спорту та багаторазовий призер України з веслування на байдарці, майстер спорту з веслування на човнах «Дракон» та призер чемпіонатів Європи з драгонботу, згадує, як збирав команду на перші змагання. Взагалі, у 2011-му на перші змагання ми поїхали в Києві, нас запросили, ми тут зібрали, я зібрав хлопців, пару чоловік ще з Києва взяли, загрузили в бус, поїхали в Київ, нам дали весла, дали лодку, ось змагання учасники. Ми перший раз спробували, ми взяли ще й виграли. І так ми загорілися, і після того почали частіше збирати. Раз, два рази на рік збиралися, їздили десь на якісь змагання, приймали участь. А вже в 2016-му, вже пішли до в 2015-му ми поїхали перший раз, попали в збірну України троє житомирян, і я в тому числі поїхали на чемпіонат Європи. Поїхали всі разом, поїхали! Поїхали на чемпіонат Європи, там ми медалі піввідра взяли, там по 7, по 5 у когось, ми в яких дистанціях. Приїхали додому і почали вже писати якісь проекти, добиватися, щоб у нас в Житомирі це заснувати. Вигравали деякі проекти, із тих проєктів, от навіть там, оти трибуни, це два гранта мера, там зробили трибуни, купили там два човна, купили якісь весла. Дмитро говорить, що з дитинства разом зі своїми братами долучався до веслування. Мене малого, брати тягали теж в човни, садили, я на всіх вже міг. Ну, я ще був малий для веслування. І в 1992-му вже я записався перший раз на кружок, вже мені дали моє весло, лодку, я почав щось десь на якихось змаганнях. Перший раз чемпіонат області виграв, сказав, я його буду завжди вигравати. Тому що поїхавши на перший раз на змагання, сказав, тільки і з тих пір це воно все по чуть-чуть. Але все розвалилося, всі ці бази. Були такі часи, що взагалі не було ні одної байдарки, ні одної лодки на воді. Ти собі катаєшся, тут на тебе дивляться, як на індійця якогось. Тут ціле літо зранку до вечора сидить на базі, займаються, тренують інших, отак як ці табори там, ну і все інше. Тому що іноді в мене не вистачає часу, багато хто з них все те саме робить без мене. Саме тут я вже займаюсь близько 4 років, навіть більше, ніж 4 роки. І за цей час стільки всього було пройдено командою, що як дивиться зараз на, скажімо так, фінальний результат за ці 4 роки, з якого пункту ми прийшли, до якої цілі дійшли, це дуже круто. Коли у нас були змагання, коли ми саме гребли по своїм категоріям, виходило так, що Віталік не завжди попадав на щоб гребти, і він у нас був таким мотиватором, що хіба якби не він, то ви б, мабуть, і не виграли б ці золоті медалі. Дмитро розповів, що для досягнення результату мають значення не тільки сила та витривалість. Фізична витривалість ще залежить від того, наскільки спортсмен не має лишньої ваги. Це дуже важливо. Для веслування це дуже важливо. В Італії вже цей нюанс я врахував, і повністю ми якісь моменти ми облегчали максимально лодку і тим самим виїжджали вперед. І то, що я дітьми виграв у дорослих, виграли ми у дорослої команди, то це в першу чергу із-за того, що ці діти, весова категорія була легка і лодка була легка. Ми за рахунок великого темпу ми її підняли. От бачите, зараз от лодка важко їде. І тепер я її розганяю, вона піднімається. І так само і в драконах. Зараз ми розженемо її, піднімаємо над водою
І далі вона вже йде поверх. Чоловік розповідає, що у драгонбоці немає вікових обмежень. Спортивним веслуванням можуть займатися як діти, так і дорослі. Тетяна Дукач, Олексій Черко, Олександра Циплюк, Суспільне, новини Житомир. Ви дивитеся «Суспільне Житомир». Підписуйтеся на «Суспільне Житомир» у соцмережах.